прийняти програму, якою передбачена, значить, часткова компенсація для тролейбусного, і в тому числі ми просимо хоча б 4 мільйони із 30, які розрахункові, для тих маршрутів, які зникають або зупиняються, щоб на цих маршрутах, тільки на цих маршрутах, де відсутнє тролейбусне сполучення, все-таки запровадити хоча б мінімальну там 50% компенсацію за перевезення пільгових категорій.